Хочу так в кількох словах тільки так тут сказати, що це є цей хлопець Мар'ян, Барабаш, це є мама, є дідо. І вже приємно, це наші друзі є, наші партнери Caritas з моєму, пан Євген, директор Caritas-у, разом з своєю дружиною. Вони допомагали нам на кілька проєктів. І головно, першим таким проєктом це було, очевидно, свічкова майстерня. Також ми мали можливості поїхати навчитися, як, крім того, що нам привезли технологію обладнання, нам привезли матеріали, нам дали можливості поїхати тоді, пан Євген запросив нас знову, щоб навчити. Також ми ще вчилися, дивилися, як там працює система. Тоді ми просилися свічкова майстерня, вона вже запрацювала, ми просилися нам на хлібопекарню, то також освітня фондація, пан Євген Адамик з Caritas Neumo і, очевидно, Caritas Bruno підтримав цей проект. Це дуже важливо було, щоб запустити. І ми спільними зусиллями запустили міні-хлібопекарню. Також, коли ми почали проситися про наших війна, почалася, і, очевидно, що треба було якийсь спосіб для вимушено переселених людей. І це вже є третій рік Богу дякувати. Дякуємо чеському народові, чеському Caritasу, які не залишилися байдужі, а відкликнулися. І цього разу ми просили багато, але, каже, просіть багато, дасться то, що потрібно. І комісія, яка розглядала наші прохання, ми щось самі вже починаємо робити, але очевидно, що того, що ми робимо, не все вистачає нам. І ми просили про допомогу ще долучитися до наших проєктів, головно про вимушено переселених. Також ми проєкт про нашого Мар'яна, щоб він міг пройти лікування у клініці, бо специфіка його хвороби є настільки складна, що немає дуже багато бажаючих чи спеціалістів, які могли би працювати з ним. Тобто це треба було навантаження робити відповідні, знати, бо не тільки дати навантаження, але провіряти серце, щоб не загнати людину. Це так само є. І ми так мали домовленість з мамою, що вони поїдуть в Трускавець і дадуть можливості, щоб зробити цей процес лікування. Першу чергу я хочу щиро вам подякувати, дійсно від цього серця хочу вам подякувати за таку можливість, що ви нам дали, бо на сьогоднішній час дуже важко туди потрапити, тому що там великі кошти. Раніше ми туди їздили за свій кошт, бо там було набагато дешевше. Зараз там набагато дорожче і ми не можемо своєї пенсії і з мамами зарплати збирати те, щоб туди поїхати. Потрібні були йому для того, тому що тут на масаж завезеш, кудись щось йому трошки розімнути, але там повний обсяг є. Там і велотренажери, там і повний масаж, повністю всього тіла був. Там йому і віск перекладали. Там чергувалися, бо там мене запитували, в нього ще йде тремор дуже сильно рук і моторика тріпна. То йому раз на ноги ставили віск, раз на руки поставили віск. І рефлексотерапія в нього була, корекція гребла в нього була. Кажу, повний обсяг. Тут того ти не отримаєш того всього, що потрібно. І там лікарі, вони дивилися, вони дитину оглядали, вони кожного дня ми були в них під наглядом, в разі щось сталося, де всі лікарі, весь консиліум збирався. Який час ти там були на? Ми були 2 тижні. 2 тижні? 2 тижні, так. То такий 2-тижневий курс лікування і 12 днів. 12 днів і там кожного дня розписано все по порядку, які годині, який кабінет, все, які процедури, і ми собі кожного дня. Я кажу, ми переходили половину 11-ї і йшли додому 3-го. Очевидно, що ці кошти, які там понад 17 тисяч, так, ми їх спрямували для того, щоб все ж таки йому допомогти, тому що у нас немає спеціалістів тут на місці, хто би міг його підлікувати, скажімо, десь
адаптувати так до того, щоб його тіло було готове трошки збудитися, знаєте, бо немає спеціалістів. І цей проект якраз, який підтримала благодійна організація Caritas Noimo, це частинка від цього проекту, якого ми ще провадимо на дітей з нашого фонду, бо він є також в нашому фонді «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами, де Caritas опікується якраз цим фондом. Ми також маємо цей проект і дуже дякуємо благодійній організації, вашій особі, пані Євгене, і всім працівникам Caritasу, ну, очевидно, що чеській республіці. І хочу подякувати, тому що ми ще отримали від вас цей проект, який є для дітей з особливими потребами, для того, щоб працювати на їхній розвиток раннього, ми так, то неправильно можливо сказати, раннього втручання. Бо ми нічого не втручаємося хірургічно, але ми надаємо психологічну, педагогічну підтримку. І дуже гарна співпраця з відділом освіти, який там з начальником відділу освіти Володимиром Зановійовичем Бартошиком, який радо підтримав і радо сприймає таку підтримку, тому що ці діти пізніше, після нашої підготовки, йдуть у школи на інклюзію. І не всі можуть собі їхати до Львова, тому що до Львова треба гроші затратити. Плюс у Львові таких, за такі кошти, які надаємо ми послуги, у Львові таких, за такі гроші ніхто навіть говорити з тобою не буде. Тому Львів є дороге місто, і люди потребують відповідної оплати. І тому ми тут трошки менше, можливо, ми співпрацюємо, щоб зробити вишкіл психологів, педагогів. І, власне, от такі кошти якраз є потрібні, тому що вони якби, можемо сказати так, не працюють самі на себе, так? Бо проекти, які ми маємо, чи свічкова майстерня, чи там міні-хлібопекарня, чи басейн, вони дають можливості нам самоутримуватися. Ці проекти є, ми гроші подарували, бо це на здоров'я. Коли починала свічкова майстерня, тоді в Золочеву, так віддали гроші і на так половину зарплати там працівника одного. Так ми думали, що буде далі роки потрібно. Ale mi tak duże dobre to funkcjonowało tu, że po jednym roku już nie było potrzebna dalsza dopomoga. A to jest super, że tady w Zoločivu Caritas robi tak. Tam mamy matrace. Caritasowski biznes, aby byli grosze na dalsze socjalne projekty. A to tak mają być, jak u nas taki tak potrzebno robić. Že država nedaje mnoho grošej, tak budeme se učit tady od Zoločiva zaraz. Tam dužo děkuji, je skláste i tak dále, za rachunok волонтерства. Наприклад, то є, працюємо тут, що є, а я маю можливості, пані Оксана і пані Оля, яка працює також в майстерні. І ми маємо співпрацю, ще в нас опікується також отець Тарас Жуковський, який також є задіяний. Ну і напевно, що так нема так багато, бо інші люди пішли на кращу роботу. І в таких соціальних сферах це є малооплачувальна робота. Ми стараємося співпрацювати із соцбезом, соціальним забезпеченням, територіальним центром. Ми Caritas Золочі співпрацює із французькою асоціацією в Мілюзі. З пані Ларисою і пан Степан Якубовський, українсько-французька така асоціація. Ми маємо співпрацю з освітньою фундацією Львів, ми маємо з Німеччиною, там також була допомога Шонінген. Так що частково ми маємо якусь задіяність, і це дуже важливо є. І ці проекти, які вони є, ну, вони нам дійсно допомагають, тому що зараз починає дискусія бути про інклюзивно-ресурсний центр. Поки ми маємо кошти, нам без проблем є допомагати людям з особливими потребами. Кошти, які дали ви чи інші. І це от діти, які ми підготовляємо, ми маємо з чого, скажімо, співпрацювати з психологами, з викладачами. І це нам добре є. Але якщо не буде в нас спонсорів, то ми просто вимушені людям сказати: вибачайте, до побачення, хай держава за вас дбає. Але ми, може, знайдемо спільне порозуміння
і держава створить на базі нашого центру, ми маємо надію, потім скажемо колись, як воно буде з цього, зробимо гарний репортаж, думаємо, що місцеві представники влади, які не будуть дивитися з політичних, розігрувати якісь релігійні питання, ну, хрест він нікому якби не заважає, бо ми всі християни, тут більшість наша держава є християнська, і тому цей центр, він мав огорнути в собі конфесії різні, незалежно від конфесії. Є в людини проблема, ми її беремо. Ми не питаємо, якої ти релігійної чи приналежності, чи звідки ти приїхав з Китаю, з України, з Америки, з Японії, з Франції, чи ти українець. Ми допомагаємо. Нам, коли чеський Карітас дає, він не каже, що ти маєш дати тільки католикам, але дає ти тим, якому потрібно.